Це зал центру вільного часу «Панорама» в Кременці. Тут відбуваються міжнародні змагання з армспорту «Кубок пушкарів». З Володимира Волинського на Кубок пушкарів приїхав Ігор Іванюк. Каже, в міжнародному турнірі бере участь вперше. Сьогодні мій дебют на Кубку пушкарів. Це свого роду така ціль. Я її досягнув. Лишилось тільки вийти і поборотися. Конкуренція в моїй ваговій категорії 90 кг дуже, так скажемо, серйозна, тому що в ній виступають такі відомі спортсмени з Тернополя, як Шемчук, Корнафіль. Це хлопці, в яких за плечима дуже багато турнірів. Вони являються учнями Андрія Пушкаря. І для мене просто буде навіть вийти з ними за стіл, так скажемо, потриматися за руку, за честь. Катерина Шапошнік на Кубок пушкарів приїхала з Волині. Дівчина займається армспортом понад 5 років. Я вже не перший рік беру участь в цих турнірах. На першому турнірі я була, коли ще Андрій був живий. І вирішили вшанувати його пам'ять, приїхали разом з колегами з Волині для того, щоб представляти свій регіон на цьому турнірі. Даніел Прокопчук з Румунії. Він змагатиметься в категорії понад 70 кілограмів. Я вже давно в цьому виді спорту, близько 7 років. Це чоловічий вид спорту. Він мені дуже подобається. Я не думаю над тим, щоб перейти в інший вид спорту. Я перший раз в цій категорії, до цього брав участь в категорії 70. Подивимось. Суддя змагань Анна Гранатова розповіла про правила армреслінгу. Боротьба в армспорті відбувається за системою вибування після 2 поразок. Тобто, якщо людина перемогла один раз, вона має ще шанс вийти навіть до фіналу. Поєдинок закінчується, коли рука одного із суперників торкається до подушки або перетинає саму проекцію подушки. Є у нас різноманітні порушення правил. Не можна відривати лікті, не можна втікати від боротьби, не можна займати травматичні положення. Поєдинок може тривати від 1 секунди, від пів секунди до 6 хвилин. Ось був один поєдинок жіночий на чемпіонаті світу у 2015 році. Це був найдовший жіночий поєдинок в історії. Він тривав біля 6 хвилин. І був один чоловічий поєдинок. Він тривав біля 12 хвилин. Це такі два рекорди. Вдова Андрія Пушкаря Світлана каже, до організації змагань долучилися друзі Андрія. У нас разом з Вадимом Стаціком, це його вихованець, голова федерації і організатор змагань, і головний суддя змагань. Ігор Лисий – це товариш, дуже давній товариш, знайомий Андрія. Він займається федерацією парліфтингу в Тернополі, але постійно допомагав Андрієві такі змагання проводити 9 років поспіль. Він був поруч, пліч-опліч, завжди був головним секретарем змагань з армспорту. От, і далі продовжує з нами залишатися. І це дуже така чудова команда. Я думаю, це можна побачити по результату змагань. Нам все вдалося. Завтра останній день змагань. О 16:30 нагородять переможців. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.